Дано вираз. 9х у шостому степені відняти, 2х куб, додати 11, відняти. Х куб плюс х відняти 2, та додати 3х куб плюс х плюс 4х квадрат. Нам треба довести, що при будь-якому значенні х вираз не буває додатних значень. По-перше, відкриваємо дужки. Перші дужки відкриваємо без змін. 9х у шостому відняти 2х куб плюс 11. Другі дужки відкриваємо з протилежним знаком, адже в нас стоїть мінус. Мінус х куб мінус х додати 2. Третій також без змін, адже перед ними плюс. 3х куб плюс х плюс 4х квадрат рівні. Зводимо подібні доданки. 9х у шостому мінус 2х куб мінус х куб. Це в нас мінус 3х куб. Та додати 3х куб дорівнює 0. Далі. Мінус х додати х також дорівнює 0. Плюс 4х квадрат. І плюс 11. А, ще плюс 2, тож плюс 13. Все, використала все. Дорівнює. У нас в першому та другому одночленні є х-и, і обидва вони в парній степені. А будь-яке число в парній степені є число додатнє. Отже, додатнє число помножити на 9, плюс додатнє число помножити на 4, та плюс додатнє 13, виходить весь цей вираз більше нуля. Доведено.